На берег Дніпра під'їжджає машина рибгоспу. У ній мальок коропа, білого амура і товстолобика. Майже тонну, а це близько 20 тисяч дрібних рибин, всіх випускають у водойму. Сейчас период роста, и она гораздо активнее питается. Поэтому она будет быстрее поедать сине-зеленые водоросли и лишнюю растительность нашего Дніпра и очищать реку. Таку акцію четвертий рік поспіль проводять підводні мисливці. Олександр цим видом риболовлі захопився кілька років тому. За цей час помітив, вода у Дніпрі сильно змінилася, вона каламутна через дрібні водорості. Уже ноябрь месяц, прозрачности той, которая должна быть, нет. Ну, скажем, еще там даже 5, не берем 15-20 лет назад, даже 5 лет назад в ноябре всегда уже было 2-2,5 метра, сейчас метр. Річкова риба – природний очищувач водойми. Щоб її було більше, підводні мисливці через соцмережі почали збір грошей. Отримали майже 2 тисячі доларів. На них і закупили мальків. Все, ви готові? Погнали. Зі спеціальних ємностей рибу в Дніпро випускають по 10-метровому рукаву. Через кілька хвилин тонна мальків вже у водоймі. Отношение к воде – это неправильно. И вот мы пытаемся такими акциями до людей достучаться. Это стерлядь – краснокнижный вид рыб. Осетрових довжиною всього 10 сантиметрів теж випускають у Дніпро. Для цього 20 риб Валентин Левшин виростив вдома. З мальків вагою в кілька грамів. Сети ж великі, а ця риба маленька. І ми спеціально достали таку маленьку, щоб вона через сети пропливала. Випущена риба типова для Дніпра, тому повинна добре прижитися і вже розпочне очищати водойму. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».